Вітаю вас сердечно в відкритій студії. Ось минає вже буквально останній день червня. Цей місяць такий довгий, знаєте, бо в ньому є 5 п'ятниць. І я завжди вам пропоную на завершення місяця, в п'ятницю, з повтором у суботу, зустріч з Михайлом Рибою. Тому що не тільки, що дала вам слово, а тому, що чую на вулицях дуже багато запитань, пропозицій і подяк. І за то так само дякую Богу, що ми є вам потрібні. Отож, вітайте зараз в мене в відкритій студії, як звикло, Михайла Риба. Ще раз наголошую, не сектант, не священник, а просто Михайло Риба, який відкрив в собі потужну силу духу і хоче вам запропонувати своє розуміння і запросити властиво в той світ, який він зараз має всередині. І цей світ дуже багато дарує світла тим людям, з якими він зустрічається. Отож, Михайле, отак пройшов червень, було потужне свято. П'ятидесятниці. Так. Коли Дух Трійця Святий. Трійця в народі, так? Трійця, сошестя Святого Духа на апостолів. От скажи, будь ласка, от за цей місяць, як ти думаєш, от в твоєму товаристві ти збираєш людей, до тебе приїжджають з різних міст, навіть з різних вже держав. От. Ти відчув, що прибуло Духа Святого? От так. І як це виглядає? Ви знаєте, я всіх вітаю. І справді, бажання мого серця, щоб всі, хто увірували в Ісуса Христа, прийняли те, що приготував Він нам, і сказав, що ми отримаємо. Це дар сили Духа Святого. Це було дано не тільки апостолам, це було дано і людям. І написано, що буде дано вашим дітям і до кінця світу. Тобто, скільки люди будуть перебувати на землі, скільки Дух Святий буде перебувати на землі, ми можемо отримати цей великий дар, силу Духа Святого. Ви знаєте, церкви не мають сили, коли вони не мають Духа Святого, коли люди не хрещені Духом Святим. Я вам маленький приклад дам. Дивіться, апостоли, вони ж ходили з Христом, вони навіть робили чудеса і знамена вже, коли Христос посилав їх на служіння. Вони приходили, радували, що їм демони підкоряються. І тут Ісус Христос іде на смерть, іде на хрест. І Він каже, вдарить пастиря, і ви всі розбіжетеся. І справді, так і відбулося. Ще півні тільки заспівали, а Петро вже три рази зрікся. А коли в Гефсиманському саду ці воїни з первосвященниками прийшли схопити Ісуса Христа, що відбулося? Всі розбіглися. Всі учні. Як? Навіть один якийсь голий побіжав там, кинувши одяг. Так написано. І от Ісус Христос після Воскресіння зібрав своїх учнів, і Він розповідав їм про Царство Боже. І останнє, що він сказав їм, це в Діяннях апостолів. «Ідіть в Єрусалим і нікуди не відходьте. Чекайте, і прийде Дух Святий, і ви приймете Його силу. Це вам, вашим дітям і до кінця віку». Угу. І от вони чекали. І коли прийняли Духа Святого, збувся наступний наказ Ісуса Христа. «І підете по всьому світу і станете моїми свідками». Свідками Ісуса Христа. І будете говорити різними мовами, так? Звичайно, і будете говорити різними мовами, але це вже, як би сказати, це вже як ознака, чи ви хрещені Духом Святим, чи ні. Знаєте, приблизно десь 2 місяці назад я ввечері сидів, роздумував, бо знав, що йде П'ятидесятниця, йде день, коли ми святкуємо це велике свято, справді свято, коли Дух Святий прийшов на землю, і зараз, до речі, Він теж перебуває, і зараз Він хрестить людей. І вони отримують тоді силу, яку веде християнина
щоб творити діла. Які? По волі Божій. І яка ж воля Божа? Ми весь час говоримо про це. То, що робив Христос, і ми будемо робити. А як ми будемо робити без Духа Святого? Тому церква, якщо вона не проповідує, що всі, хто прийняв Ісуса Христа в своє серце, що вони мають бути хрещені Духом Святим, вони, такі церкви, не мають сили. Вони лишень говорять. Вони лишень моляться і нічого не отримують. А як це, Михайло, відбувається, виглядає, що людина має Духа Святого в собі? Як це от... Ну, як кажуть, попросту. А ви подивіться в Євангелію. Це люди, які вже стали незламні. Коли вони були хрещені Духом Незламні Святим... Незламні до чого? Незламні, коли вони проповідували істину, коли вони несли істину, навколо них робились великі чудеса і знамена. Навіть просто логічно подумати. Царство Боже. Як може бути царство без сили? Не може бути. Це царство Ісуса Христа. Тому що Отець Небесний увірив йому, що нас всіх, людей. І він що? Приносить царство Боже на землю. І каже нам, ідіть і проповідуйте про царство Боже. Ми ж молимося в тому ж, Отче наші, нехай буде царство твоє на небі і на землі. Но якщо ти не маєш сили, яке царство стоїть? Ісус Христос, коли входив в служіння і прийшов тоді хреститися на річці Йордан, щоб здійснилася всяка правда, тому що Йоанн каже, ти би мене мав хрестити. Він каже, ні. Цей час що? Дух Святий сходить на Ісуса Христа. Тобто Христос показав все, як все воно буде, як все буде відбуватися. Тепер давайте подивимося далі. Я говорю, оце мої були такі роздуми в цей вечір, приблизно півтора-два місяці назад. І мені приходить, що Петро, коли він вже прийняв Духа Святого, він виходить перед людей, той, який тільки що втік, тільки що він зрікся Ісуса Христа. Коли прості люди його питали, ти знаєш його? Це ти говориш так, як він. Він каже, я не знаю його. І тут Петро встає і сміливо починає що? Проповідувати про Христа розп'ятого. Каже, того, якого ви розп'яли, він помер за вас. Він прийшов, і ви знали про це. Він дає проповідь яку? На спасіння, тобто на покаяння. І тоді люди кажуть, а що нам робити? І він каже, покайтеся, тобто покаявшись, народитись згори, і тоді приймете дар Духа Святого. І от вони вже отримали цих 3000 людей Духа Святого, і що? Вони стали справжніми тими християнами, яких кидали до левів, яких розривали леви, яких спалювали, яких каменували, яких розпинали. А вони казали, Христос наш Господь. Я хочу спитатися, знаєте, кожен має в якійсь церкві якихось святих, а святих особливо великомучеників. Ті, хто така як Параскевія, здається, Тетяна свята, от, вони вмирали, їх закопували живцем. Потім з них шкіру здирали живцем. А вони казали, Христос наш, Господь, і я не зречуся, я не підкорюся Ваалу, тобто дьяволу, ну, язичникам. Ви знаєте, і це стало розумінням до мене, коли в Ефесі, здається, вони прийняли Ісуса Христа, увірували в Ісуса Христа, коли Филип проповідував, то що відбулося? Апостоли зразу зібралися, почувши, що там приймають Ісуса Христа за Господа, вони швидко віднарядили двох чоловік, двох апостолів. Це були найкращі апостоли. Це був Петро і Йоанн. Улюблений учень. І Петро, який сказав, я тобі даю перший, да, я тобі даю ключі від раю. Тобто Бог їх виділяв, він брав завжди їх з собою, Господь, і на гору Преображення, і на Воскресіння, коли він воскрешав там доньку Яїра. Ну, багато говориться про те, що якраз вони були біля Ісуса. І що відбувається? Вони віднаряджають їх, і вони йдуть туди, в цей край, швидко написано. Швидко йдуть туди, і що? І питаються, чи ви хрещені Духом Святим? Вони кажуть, ні. І вони кажуть, прийміть тоді Духа Святого. І поклали руки на них, і Дух Святий зійшов на них. Зараз в більшості церкви про це взагалі не говорять. А яка сила тоді в нас? Я дивлюся, в шаолінських монахів, чи в ще якихось монахів проповідують, будемо казати, тібетських монахів, ще когось, в них якась сила є. Я перепрошую, в екстрасенсів є якісь знання, надприродні знання, вони звідки щось дізнаються. І про що ми навіть в своїх розмовах деколи так, вели. Як вони дізнаються? Ти знаєш, мене це збудило. Я думаю, Дух Святий. Я минулу передачу питалася в тебе. А чому ми не маємо цього?
Як це може бути? Ми Христові, ми Божі діти, ти називаєш мене сином, а я не знаю, що сталося? Ви знаєте, відбулося декілька речей в моєму житті. Але часом ти знаєш, що сталося. Ти ж розповідав в програмах, що тобі було... Я не знаю, чи я розповідав в програмах, але індивідуально ми говорили про це. Тобто Бог відкриває, коли ти спитаєш Його. І Дух Святий, що візьме від Отця і Сина і дасть тобі. Не написано, що буде по-іншому. Дух Святий прийшов, що навчити і нагадати те, що Ісус Христос говорив. Не навчити нас нових традицій, не навчити нас нових якихось поклонінь чомусь, не навчити нас нових догм, я не знаю, ще чогось будемо казати. І так як до Дня П'ятидесятниці причепили зелені свята. Це поклоніння дуплу. Шувар несуть додому, ви візьміть, напишіть, будемо казати. Але скільки липи при цьому ріжеться? Липи. Я перепрошую, в церквах берези цілі стоять. Я їхав, думаю, Господи Боже мій. А на Новий рік? Дивіться. Весь час то Діда Мороза всунуть нам під свята, то ще когось будемо казати. Під Пасху кролика з яйцями вже запхали, будемо казати. Всі ті за яйцями бігають, за кроликами. Розумієте, у нас враження, що християнство перевернулося на те, що ми шукаємо, як би відсвяткувати. Празнік душі. Я перепрошую. І живота. Невже, і живота. Невже Ісус Христос приносить благодать через хрест свій, через своє розп'яття, через те, що Він дає Духа Святого на землю? І я от говорю з Господом, кажу, Господи, а як має бути? А Він каже, ти знаєш, Михайло, ти вже в своєму служінні теж починаєш. В тебе є проповідь, в тебе є, будемо казати, ну, проповідь, я розмовляю більше так по слову, по тому, як я живу. У нас є молитва за те, щоб люди зцілялися, бісів виганяємо. У нас є, що ми прославляємо, танцюємо, будемо казати, на своєму служінні, славлячи Господа. В тебе все теж вже упорядкувалося, каже. Я кажу, Господи, а як? А Він каже, я кажу, так... Я завжди думав, що це ти ведеш. Ні, каже, ти вже перейшов, що вже ти ведеш. Угу. Як швидко можна перейти в традицію? Я кажу, Господи, давай цього разу ти. Угу. І знаєте, що відбувається? В цей день виходить 6 чоловік прийняти Ісуса Христа за Господа. Ми їх ніде не записуємо, в нас нема заяв. Ти, головне, прийми Ісуса, народися згори. І саме головне, що відбувається, вони приймають Ісуса Христа за Господа. Вони виходять каятися. І виходять ще люди, кажуть, ми хочемо хрещення Духом Святим. І ми починаємо взивати до Бога і говорити, що будьте хрещені Духом Святим, якщо ви спраглі Духа Святого. І вони хрестяться Духом Святим і говорять на мовах інших, будемо казати, що є ознакою. Ці люди, які отримали оцей вже дар Духа Святого, вони йдуть, кладуть руки на хворих сміливо, не дивлячись так чи так, будемо казати, от зараз оця аварія, яка відбулася, і говорили багато про неї, що два чоловіка загинуло в Жигулях і вдарилися там, де їхало три доньки і чоловік з жінкою. В жінки була відкрита кровотечія. Наші їхали там, вони зупинили машину. Шлейф машин, всі ходять, футболісти ходять, матюкаються якісь, розумієте? Що мат просто-напросто. Я перепрошую, цим людям, які в шокові, їм потрібен ваш мат, тому що хтось ваших колегів їхав п'яний за рулем і порозбивався? Угу. І ви так переживаєте? Це ваша молитва? І вони підходять і кажуть їм, відійдіть звідси. І кладуть руки на ту жінку, і в ім'я Ісуса Христа наказують кровотечі зупинитися. Кровотечія зупиняється. Як це зрозуміти? Було, це от було тиждень назад, чи скільки відбувалося. Тобто це люди, які сміливо, купа народу стоїть. Зрозуміло. Ану, вийде перед купою народу і скаже, Ісус Христос, мій Господь. Скажуть, ненормальний. Це ненормальний той, хто визнає Ісуса Христа, той, хто не боїться сказати про це. Але багато стоїть, говорять про Христа, і ніхто навколо них не збирається, ніхто до них не приїздить. Нічого навколо не діється. І їм здається, що вони знову ж славлять Господа так сміливо. Чому? Дух Святий буде діяти тільки там, де буде виконуватись воля Бога. Готуючись до сьогоднішньої зустрічі з тобою, прочитала в Фейсбуці, бо там любить давати свої роздуми Венедикт Алексійчук, владика УГКЦ, і ось він написав сьогодні. Мало сказати «я вірую». Замало це так сказати. Тому що віра має реалізуватись.
має бути свідченням, має приносити плоди. Амінь. Тому нашим покликанням має бути не лише декларувати свою віру декларативно, так? Але щоб віра реалізувалася. Це видно з життя і діяння апостолів. Вони не тільки проповідували, як несли Бога своїм буттям. Вони являли Бога. Я собі дозволила без твого дозволу зайти в, ну, на ваші християнські зустрічі і приготувала для наших глядачів і для тебе таку приємність. Я взяла свідчення однієї жінки, яка відвідує ваші християнські зустрічі. І тому я зараз попрошу режисера дати цей сюжет. Діагноз мені поставили у 15-му році. І це був дуже важкий діагноз. Зразу четверта стадія неоперабельна. Але мені ще працював дух гордині. Я плачу, тому що я дивлюся на свого чоловіка, і він також радіє за мене, і це сльози радості. І ми, що робити? Вільних коштів таких немає, лікування. Ми продали квартиру, і за півроку це все віддали лікарям, віднесли. А гординя працює. Я повинна з цим боротися. Протягом прошлого року, 16-го, я випробувала всі народні методи, які я знайшла в інтернеті і які мені совітували оточуючі. Це, як хто, що може знає, ветеринарна аптека АСД. Це всі, які є, китайські гриби. Це гриб веселка, який тут на Західній Україні десь росте. Мені його присилали по новій почті банками трьохлітровими. І це все я пила. Потім я прочитала про соду, яку треба пити, а то ще й колоти. Я знайшла лікаря швидкої допомоги, яка це згодилась робити. Я прийняла 120 капельниць. У мене було все сколоте. Але дякувати Богу, Бог послав мені християнські зустрічі. І мені сказали, треба по інтернету подивитися програму «Істина». Я це все передивилася, як кажуть, запоєм, сутками. Тому що в мене скільки часу було? Прошлого рік я це все пила, пила, пила. І в листопаді місяці мені так стало погано. Я не виходила на кухню. Дочка і чоловік мені в спальню приносили продукти, я їла. По стінки мене водили до туалету, і я лежала сутками. Коли ми їхали сюди на зустрічі, дякуючи молитвам по телефону, я почала ходити. І ми беремо білети. Ми сюди їдемо вагоном СВ, тому що я не знала, як я доїду. Все пошкоджено, 12 хімій прийнято. А назад білетів немає, дві верхні полки купе. Я думаю, я туди їду хвора, назад я буду їхати здорова. Так і сталося. Це було дві неділі назад. Зараз я перед вами стою, я танцюю. Чоловік плаче з радості. Можете подивитися на нього. Я дякую Богу, він послав мені чоловіка, тому що, мабуть, знав, що в мене такі випробування. І я цього не стидаюся говорити. Через дві неділі ми знову приїжджаємо сюди. І я планую, я вже обійшла Ринкову площу у Львові своїми ногами. Я не держусь за чоловіка. Я вже, він мені не носить мою сумочку дамську. Я її чіпляю на плече і йду. Да, так швидко судини, м'язи не можуть відновитися, тому що це матеріальне, це тканини. Але я зцілена. Дякуючи Богу, Ісусу Христу, я поборола ту гординю, я покорилася йому. Прийміть си, я запрошую, я закликаю, прийміть в свою душу віру в серце. Як кажуть, зробіть обрізання того серця і поклоніться Ісусу Христу і прийміть його так, як я його прийняла. Тільки вірою будете зцілені. Амінь. Ну, ось отак має щастя Михайло бачити сльози радості. Така радість, напевно, є дуже-дуже високо на небі. І це Дух Святий. От я тому... Це його дія. Христос його послав, і він сказав, чекайте і приймете. Він не казав, що можете прийняти, можете не прийняти. Бог,
Він не хоче, щоб церква була в поразці. Тому він посилає Духа Святого. Це надзвичайний дар, якби люди тільки задумалися. Я говорю до всіх християн, всіх, хто прийняли Ісуса Христа, прийміть Духа Святого. І тоді ріки живої води з вас потечуть. По-іншому нічого не потече. Якщо ви будете приймати і носити до хати цей шувар, про те, що, до речі, в Старому Заповіті, я набрав просто шувар, думаю, чи є в Біблії це слово? Там написано, я не пам'ятаю, до чого. А Бог каже, та я ненавиджу шувар. Чому? Та тому, що це болотяна трава, люди. Про що ви говорите? Мені дехто каже, ну, але стелили пальмові гілки. Пальмові гілки стелили, до речі, в інше зовсім, в інше свято. Перед Великоднем вхід Ісуса Христа в Єрусалим. Но сатана все хоче в церкву внести. Лиш би ми що, були безсилі, щоб ми не могли нічого робити. Дивись, Дух Святий. Я не можу пояснити цього, але це мене дуже вразило сильно. Бог каже через слово своє, це говорить Ісус, ви можете мати хулу на Бога, ви можете похулити Ісуса Христа, але хула на Духа Святого вам ніколи не проститься ні в цьому віці, ні в наступному віці. Що це таке? Коли він ці слова сказав? Інколи люди кажуть, це погані слова говорити проти Духа Святого. Ні, дорогенькі, це не те. А що? А це є Христос говорить ці слова після того, коли він робив чудеса і знамена, а йому закинули, що він робить це іменем Вельзевула, тобто іменем сатанинським і духом сатанинським. Вони говорили проти того, що Бог робить це чудо і зцілення. Ви подивіться, 10 прокажених, один вернувся. Що йому говорить Христос? В новому перекладі, який визнаний всіма, там написано, віра твоя зцілила тебе. Без Духа Святого ми не можемо рухатися зараз. Рухатися в силі, представляти Ісуса Христа. Є маса просто церков, де священники не хрещені Духом Святим. Вони просто думають, що якщо вони хрещені в дитинстві, вони прийняли зразу і Духа Святого, і спасіння, і все, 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 все. Ні, дорогенькі. Якщо б ви мали Духа Святого, то він би вас повів робити, як Христос. А як зробити то, що Христос зробив? І заповідав, каже, і ви це зробите. Як зробити це без Духа Святого? Христос прекрасно розумів і знав, не тільки розумів, що Дух Святий це все робить. Ви подивіться, коли земля утворювалась, коли творилося все на землі, що Дух Святий ширяв. Не написано, що Бог там копав землю, садив, будемо казати, якісь там дерева. Ні, Дух Святий це все робив. Тому Дух Святий, якщо ми не зрозуміємо, що це Дух Святий не сила, а особистість, написано, він нічого нам не нагадає і не дасть. А що він може взагалі нагадати тобі, якщо ти Євангелію навіть не відкривав? Що він може нагадати тобі? А написано, що він вам нагадає, він вам дасть, він вас поведе. Я перепрошую, коли мені інколи говориться, подзвони тому, серед ночі чуть не. Думаю, Господи, чого йому дзвонити? Але дзвоню, відчув, що треба подзвонити. І на тій стороні кажуть, слава Богу, що ти подзвонив. Ми не думали, будити тебе, не будити. Так, люди дзвонять вночі. Я хочу сказати, інколи серед ночі називаю їх іменами зовсім іншими, при тому, що знаю. Але Бог зціляє. Він зціляє і далі. Він хоче робити це. І робити він буде це тільки через Духа Святого. Я думаю, що це ми тільки почали говорити про Духа Святого. Це тільки початок. Я вірю, що багато людей захочуть. І оце наше зібрання, тобто наш, коли християнські зустрічі зібралися, і було 6 чоловік, які вийшли покаятися, 5 з них відразу були хрещені Духом Святим. Нам не треба було чекати. В Польщу ми поїхали, і Дух Святий каже, тут сидить 2 чоловік, нехай вийдуть, вони не хрещені Духом Святим. Вони виходять, кажуть, ну ми тільки 3 місяці, як прийняли Ісуса Христа за Господа. І ми, що, поклавши руки на них, вони були хрещені Духом Святим. Чому? Вони прагнули цього. Не треба затримувати. Дух Святий готовий. Він весь час сходив на Павла. Це надзвичайна історія. Що Павло знав, що він буде хрещений Духом Святим? Він йшов з грамотою ловити людей, кого християн, і приводити їх куди? В Єрусалим, щоб їх там судили. А що відбувається? Він осліп. А коли Ананій прийшов, він каже, Ананій, Бог сказав мені, щоб я поклав руки на тебе, і ти будеш бачити. І що? І приймеш Духа Святого. Павло навіть не знав про це. Але він прийняв Духа Святого. І на 3-й день він пішов і проповідував про Христа. Якщо ти будеш без Духа Святого, ти так і будеш сидіти в літаку без крил,
дивлячись в ілюмінатор, переміщаючись із ряду в ряд вперед, бо скоро і тебе винесуть. Фініш. Тому прийміть. Стільки дітей вмирає від раку, стільки вмирає дорослих. Батьки навіть інколи не говорять своїм дорослим дітям те, що в них є рак, бо вони вмруть. Та вони і так вмирають. Протистаньте дьяволу. Наблизьтеся до Бога. Амінь. Амінь. Дякую тобі за цю розмову. Ми передача добігла кінця. Отак, Михайле, швиденько пробігають наші ці зустрічі. Вам дякую, що були разом з нами. Чекайте нас на наступну зустріч, а вона відбудеться завтра, як звикло, в суботу, 13:15. На все добре, до побачення.